Вот Катя, пожалуйста, нарисовала любимую птичку. Еще нарисуй мне вот этот. Клюв, да. Пожалуйста. Кто море нарисует? Катя, давай море теперь нарисуй. Крім військових вишів, Герман навчався у Латвії, закінчив Резекненське художнє училище, бо своїм головним захопленням завжди вважав живопис. Рисував я все время, всю жизнь. Начинав з дитинства какашками, і зараз пастелью, акварелью, акрилом, ну, живопись, графіка. Тобто, ну, можна сказати, що всім. Но професіонально почав займатися приблизно з 13-го року. Когда появилось время, когда, ну, не знаю, может быть, достиг какого-то уровня живописи. За відносно короткий час художника помітили не тільки у Бердянську, де вже не раз проходили його виставки, а й у містах і країнах ближнього і далекого зарубіжжя. Кілька років тому Герман вступив до американського співтовариства художників, що працюють пастеллю. Обмінюємося мислями, рисунками, картинами, техніками, ділимося секретами какими-то материалами, потому что огромное количество, конечно, материалов сейчас и профессиональных, и любительских. То есть общаюсь по интересам, так скажем. Поділився секретами майстерності і Герман. Охочих спробувати свої сили у живописі було багато. Одна з перших, хто за допомогою пастелі створила художній образ – студентка, майбутній філолог Катя Білич. Після спілкування з митцем дівчина замислилась, аби продовжити заняття творчістю і навіть придбати фарби. Я человек спонтанный, могу купить краски. Мне очень понравилось общение с этим чудесным человеком, его мировоззрение. Он похож, как я, по характеру, и мне с ним очень было классно общаться. Картини, які створили на майстер-класі, на жаль, не будуть виставлені у залах Бердянського художнього музею, принаймні найближчим часом. А ось з роботами талановитого художника можна буде ознайомитися протягом місяця. Саме стільки працюватиме персональна виставка Германа Візуліса «Пастеллю про все». Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Тахновський, Бердянськ, ТВ5.